З 1 лютого 2022 року прийом громадян, які потребують безоплатної первинної правової допомоги, здійснюється спеціалістами Департаменту правового забезпечення Дніпровської міської ради. Відповідно до статті 7 Закону України про безоплатну правову допомогу, безоплатна первинна правова допомога – це вид державної гарантії, що полягає в інформуванні особи про її права і свободи, порядок їх реалізації, відновлення у випадку їх порушення та порядок оскарження рішень, дій чи бездіяльності органів державної влади, органів місцевого самоврядування, службових та посадових осіб. Саме головна відмінність – це те, що вторинна допомога – це саме захист інтересів, які є порушені в судовому порядку. Тобто первинна досудова допомога, вторинна – це захист інтересів згідно судового процесу. Прийом осіб, які потребують безоплатної правової допомоги первинної, здійснюється спеціалістами Департаменту правового забезпечення Дніпровської міської ради за графіком, який затверджений директором Департаменту правового забезпечення міської ради. Прийом громадян здійснюється у відділах Центру адміністративних послуг «Правобережний» за адресою вулиця Марії Кюрі, 5, на другому поверсі торговельного центру «Неоплаза» та у відділу Центру адміністративних послуг «Лівобережний», який знаходиться за адресою проспект Слобожанський, 31Д, який розташований у торговельному центрі «Наша правда». Подписывайся.